Подорожуючи Перечинщиною, на узбіччях доріг є кілька облагороджених місць з джерельною водою. До прикладу, якщо їхати зі сторони Ужгорода, освіжитися нею можна біля Ведмедів. Зручно, при дорозі, чиста вода. Набагато краще, ніж водопроводна. Для їжі споживаємо також. Ми таку воду із водопроводу лише використовуємо для миття посуду, помитися. Споживаємо тільки набрану, але набираємо не тільки тут, в різних місцях. А де ще? Ну, як це село називається? В Сімері набираємо теж. Кажуть, що там найкраще. Справді, біля джерела на околиці села Сімер завжди черга охочих не тільки освіжитися цілющою водою, а й запастися нею для всієї родини. Вкусно, на вкус. Є срібло в ній. Ми давали на експертизу, кажуть, що тут багато желіза, багато заліза, золота і так далі, тому подібне. Дуже смачно. Сімерське та й більшість джерел на Перечинщині, на жаль, не облаштовані. В районі дуже багато джерел є і таких унікальних. Там нам просто більше потрібно працювати в плані тому, щоб ми могли показати ширшому колу не тільки нашого місцевого населення, може десь за меж створення відповідних, щоб там було написано, щоб люди знали, що чи кожному вона допомагає, чи не кожному, від яких хвороб. Ну, трошки в цьому плані ми відстаємо. У стратегії розвитку туризму і транскордонного співробітництва району, на реалізацію якої виділили 100 тисяч гривень, передбачили кошти на проекти облаштування джерел, які повинні стати родзинкою туристичної Перечинщини.